И мы такой, уезжали, началось вот тут возгорание, и вот, алло, вот он Сергей. Уже есть. Жителька Маріуполя Світлана показує, що сталося з їхнім будинком буквально вчора. Ну, ми виїжджали, у нас наш під'їзд, два було попадання. Ми виїздили, у наш під'їзд було два потрапляння і почало горіти. І коли на мій балкон прилетіло, там все розтрощило. Нас п'ятеро, я з чоловіком, його мати і син з невісткою. У нас дві автівки було, одна стояла під під'їздом, її немає. Ми пішки бігли до гаражу, але ми не знали навіть, він цілий чи ні. Як стояла біля багаття, в тому і поїхала. Ми не думали, що так буде, ну чесно, що так буде. Що такий жах, просто навіть собі у страшному сні уявити не можна було. 12 кімнат дитсадку Запоріжжя приготували для мешканців Маріуполя, які прибули сьогодні вночі до Запоріжжя на власних автівках. За словами директорки дошкільного навчального закладу Алли Шалемахи, перші родини заїхали об 11 годині ночі. Особи, які приїхали до дошкільного навчального закладу, отримали гаряче харчування, ми їх нагодували. Нагодували, напоїли чаєм, розмістили. Їжу готували співробітники нашого закладу, тому все, що було надано людям, які приїхали, готувалося, як можна, до шкільного навчального закладу. Волонтерська організація принесла людям пакети для кожної особи, яка була розміщена в дошкільному навчальному закладі. За словами Алли Шалемахи, заклад прийняв, зокрема, 30 дітей. Їм одразу надали психологічну допомогу. Тому що діти маленькі, ну, вони завжди емоційні і дуже все приймають, дуже болісно і все стільне. Тому працював психолог. Розумієте, зараз це так дуже наживо і так все болісно, тому ми намагалися надавати допомогу психологічну, хто цього потребував, хто хотів розповісти. Вони розповідали, і ми їх слухали, намагалися якось заспокоїти, допомогти. А так люди не йдуть на особливий контакт і не то, що бояться, їм страшно, мені кажеться, до сих пор. Алла Шалемаха розповідає, сьогодні з 8 години ранку люди почали покидати місце ночівлі. Станом на 11 годину виїхали майже всі, здебільшого прямують на Західну Україну. Новини на Суспільному, Запоріжжя.